Розпочались кушнірські перегони з урочистого параду спортсменів та вітальних слів від представників обласної, районної та міської влади. Ініціатором цього спортивного дійства став професійний спортсмен Василь Кабан. Цьому його підтримала і надала допомогу як районна, так і міська влада. Дуже задоволений, ви знаєте, навіть, можна сказати, навіть трошки не сподівався, переживав, але бачу, майже вся наша еліта спортивна, дійсно, хто любить бігати з області, я не кажу, що вже тут місцеві, з області приїхали. А тим більше ще по дорозі зараз доїжджають ще десь група бігунів і будуть приймати участь. Ну, дякувати Богу, зареєструвалося понад 50 чоловік уже, буде і 60. Бачив, є стисменниці навіть місцеві, люди, які попробують бігти 10 кілометрів. Є хороші спортсмени високого рівня, майстри спорту в області, які будуть тут стартувати. Ну, організація вдалася. Бачите, номери гарні зроблені, є футболки готові, є виготовлені медалі. Ну, трошки, може, мало призових, але на перший раз вистачить. Я кажу, що ну, дійсно, дякувати Богу, що міська рада, Степан Дмитрович, підтримали мою таку ініціативу, а вже проведемо змагання, а тоді вже будемо бачити, як воно вдалося. Щодо учасників легкоатлетичного пробігу, то найчисельніша команда з Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Ми не привезли професіоналів, ми привезли просто спеціалізацію легкої атлетики. Це не діти наші діти. Це діти, які фактично із Тисменеччини є, з Тисменеччини, з Галичини. Це наші студенти, яких ми десь цілоліто десь підтримуємо навчально-тренувальними зборами, для того, щоб якраз брати участь у таких от стартах неофіційних. Це один із етапів підготовки до офіційних стартів. Ну, ми привезли хорошу команду, я думаю, що і чемпіонів. Але це наші, і навіть діти з Тисменецького району теж виступають за коледж, бо вони наші студенти. Я не можу сказати, скільки чоловік, бо ще доїжджають зараз діти, бо навчально ну, більше 20 чоловік. Є ще час до початку змагань, спортсмени розминаються. Підходжу до групи дівчат – студенток коледжу фізичного виховання. Моя спеціальність – легка атлетика, спортивна ходьба. Беру я участь в цьому пробізі до Дня Незалежності. Так, брала участь це вже другий раз, бо у Речанах було 30 кілометрів. Я беру до то, що беру участь в всяких змагань до нашої незалежності. 24 серпня буде також пробіг в Івано-Франківську. Від 16 до 60 років – такий вік учасників пробігу. Усього 6 вікових груп. Приймають участь в пробігу як професійні спортсмени, так і просто любителі побігати на довгі дистанції. Старт на стадіоні Хутрових, а далі маршрут пролягає через центральні вулиці міста. Ці змагання ми започаткували вперше. Традицію, яку сьогодні ми започатковуємо, треба було підтримати фінансово. І це ми розуміли. І депутати міської ради виділили 6 тисяч гривень. Нібито небагато, в принципі, але ми за ці гроші закупили медалі для всіх учасників. Виготовили медалі для переможців, які будуть, і маєчки для всіх учасників змагань. Тому я думаю, що ми будемо красиві і кольорові, і вперше започатковані змагання стануть традиційними, і Тисменниця буде мати своє спортивне обличчя не тільки у футболі, але і у легкій атлетиці. Пане голово, а чому на вас немає номера, чому не берете участь в змаганнях? Ну, вікові категорії, які тут передбачені, вже ми не будемо казати, скільки нам років, але я думаю, що вже треба утриматися, хоча на старт я виходжу. І зараз мені номер почеплять. І всі стартуємо дружно на наших перших змаганнях. Приємно сьогодні подарувати маєчку для нашого Тисменницького телебачення із емблемою. Я думаю, що ми рік з вами підтренуємося, пане Надя, і на наступний рік виступимо разом, а маєчку я вам дарую для того, щоб ви пам'ятали, що кушнірські перегони започаткувалися, що кушнірські перегони є традиційними і що вони на наступний рік будуть міжнародними. Дякую, пане голово. Ну тоді готуємося і тренуємося вперед. В цих перегонах задіяно ряд служб міста, зокрема поліція та медики. Перше, що ми розвернули 5 медичних пунктів, з них 2 пересувних на велосипедах. Чергують лікарі, які навчені надавати ургентну допомогу, травматологи, інтенсивісти, які мають навики і справи з хворими або з тими, які в ургентних станах попадають. Маємо велику надію, що сьогодні все пройде добре, що не буде ніяких в службі роботи. Це саме основне. Бачимо, що серед учасників є різні вікові категорії.
Можливо, щось прийдеться, але думаємо, що все буде добре. Ми готові надати і ургентну, і планову допомогу. В лікарні розвернуті ліжка, машина швидкої допомоги, дві машини швидкої допомоги чергує, одна в центрі міста, одна на в'їзді в Тисменцю, Галицька, Липова. І розвернуто два пункти, один біля нової поліклініки, один тут на стадіоні. І плюс два веломедики їздять за учасниками на постійній основі. Тут ви бачите розвернутий пункт, в якому чергує два медики – Капінос Тарас Методійович і Мединська Мирослава Ігорівна, лікар-травматолог і медсестра палати інтенсивної терапії. Ну, якраз так ніби по профілю, якщо би було потреба надавати якусь допомогу. Учасники якраз у кінці прибіжуть сюди, вже буде видно, хто з них буде, може потребувати якоїсь допомоги, то вони будуть тут, а всі решту лікар-анестезіолог Сендейська Світлана Михайлівна і медсестра палати інтенсивної терапії чергують у машині швидкої допомоги. Машина швидкої допомоги одна розвернута в центрі, фельдшер є, і лікар, і медсестра коло поліклініки. Повністю завдяки матеріальній допомозі, яку ми отримали від районної ради, ми укомплектували 5 укладок, які є стандартні. Купили палатку, бачите, розвернули такий пункт, який вже в майбутньому буде потрібно, бо ці змагання проводяться вперше, тому, як той казав, є своя специфіка, ми готувалися, навчання провели. Ми проводили навчання, розвертали палатки, проводили інструктаж середнім медичним персоналом з приводу надання, з фельдшерами, які супроводжують бігунів в дорозі. Тому сподіваюся, що все пройде гладко. Інцидентів, можливо, не буде, а якщо будуть, то, в принципі, ми готові до надання невідкладної екстреної медичної допомоги. Будемо сподіватися, що сьогодні медики наші не будуть мати роботи. Ви вірите в це? Так, звичайно. Звичайно, що віримо. Бажаємо успіхів спортсменам. Незважаючи на спекотний недільний день, всі спортсмени після 10-кілометрової дистанції вдало фінішували на міському стадіоні «Хутровик», звідки і починався пробіг. Кушнірські перегони завершились. Урочиста мить нагородження. Спортивні майки, медалі, грошові премії вручали представники районної та міської влади. Суперприз від хутрофірми «Тисменниця» – зимову шапку отримав найкращий спортсмен-бігун Володимир Ючук. Я з Івано-Франківська, займаюся бігом вже багато років. Це більше як на професійному рівні. Я беру участь в різних таких пробігах по шосе і також і в Європі часто. І тому я хочу подякувати в першу чергу цим організаторам, які долучились до цього дійства. Це Кабану Василю Івановичу в першу чергу і, звичайно, його колегам з міської ради, які змогли провести такий чудовий захід. Адже ми знаємо, що біг по шосе – це не олімпійський вид спорту, і тому дуже плачевно, що наш комітет, обласний спорткомітет, чомусь не підтримує цей вид спорту. Тому ми надіємося, що надалі, на наступний рік, вже підключиться наша влада, наше начальство, і проведеться на більш достойному рівні стосовно фінансової сторони. Ось так. Ви як професійний бігун, що можете порадити тим, хто хоче приймати участь в таких перегонах, і на наступний рік вони, напевне, теж будуть до нас тиснутися? З чого починати? До речі, часто таке питання задають, бо я, крім цього, ще працюю тренером. Ми готуємося до півмарафону нашого франківського. От і таке питання зазвичай буває. Ну, в першу чергу, це, напевно, бажання людини. В першу чергу, бажання, і потім воно все приходить. Саме важче, напевно, це піднятися з дивану і вийти на пробіжку. І там все само по собі воно відбудеться. І це чудовий вид спорту. Це свято, яким треба займатися і потрібно. Спортсмени-бігуни задоволені організацією змагань в Тисменниці. Так, я приймаю участь і в Україні, і за кордон, по Європі їжджу на старти. І я вважаю, що міській владі і людям, які хотіли це організувати, велике дякую Кабану, який був організатором цього всього затії цієї всієї. І він зібрав людей тут більше, як нас на області біжать. Просто все вийшло з них. Успішно вели службу і наші медики. Серйозних травм не було. Були дрібні травми та розтяжки, та функціональні розлади, пов'язані з спекою. Тож можна підбити підсумок змагань.
Змагання вдалися, і на наступний рік сподіваємося, що все пройде так чітко злагоджено, як цього року. А всіх учасників та гостей залишилися прекрасні спогади про кушнірську тисменницю.